А в Києві в Центрі української культури та мистецтва виставили старовинні ялинкові іграшки. Колекціонери діляться приватними зібраннями різдвяних прикрас та листівок. Історію новорічної іграшки вивчала Катерина Сривкова. Лада Лузіна колекціонує іграшки ще з малку. Розповідає, з'явилися вони близько 1,5 сотні років тому. Новогодня елка прийшла к нам із Германії. Именно там елочні ігрушки появились на світ. Спочатку в Германії, потім в Чехії. Елочним ігрушкам не так багато років. До цього елки в основному були украшали сластями і з'їдали їх. Ось так виглядають найперші ялинкові іграшки у світі. Це чеські прикраси з намистин та стеклярусу. А такими були перші радянські новорічні декорації. Їх виготовляли власноруч з кольорового паперу. Настя, куратор виставки, каже, такі іграшки дарують відвідувачам відчуття ностальгії. Дуже приємно, коли однакова реакція і в дітей, і в дорослих. Вони проходять, вони дивляться, моїй бабусі така іграшка, ой, а ми таку виконали, дуже шкода. Ті іграшки, які були коли-то в моєму дитинстві, і вони викликають от якийсь трепет в душі. Найціннішими колекціонери вважають ватні іграшки. Цими Лада пишається. Їх виготовили на київській фабриці «Побєда», і купити такі зараз майже неможливо. Це дві дівчатки-снігурочки в ідеальному стані, як будто їх вчора випустили з фабрики, і вони легендарні для всіх колекціонерів ялинкових украшень, і для мене особливо. Вначале дуже багато різних ігрушок робиться на підставці, щоб ними можна було поігратися дітям. А іноді ялинкові прикраси відображають найважливіші історичні події. Наприклад, ось таку серію випустили за радянських часів на честь першого польоту людини в космос. Такі скляні прикраси колекціонери бережуть як зіницю ока. Навіть з дому не виносять, аби не розбити. Та колекціонують не лише ялинкові іграшки. Вітальні листівки – теж частина різдвяної культури. Я думаю, що більше всього ностальгію викликають ось ці совєтські відкритки. Почти у всіх були відкритки любимого художника Зарубіна, ось такого самого радісного художника совєтських новогодніх відкриток 80-х років. А більше дізнатися про новорічну культуру можна на самій виставці. Вона триватиме до 29 грудня. Катерина Сривкова, Даніель Косаковський, новини телеканал «Інтер».